Травмований пішохід та розбиті автівки. У Миколаєві на переході збили молоду жінку. Лікарі попередньо діагностували у неї перелам тазу стегнової кістки. Про ситуацію на дорогах в місті – далі у нашому огляді. Увечері 26 вересня в Миколаєві на Херсонському шосе «Тойота» врізалася у стовп. Про це повідомляє кореспондент 0512. Аварія сталася за адресою Херсонське шосе 70/1. Дівчина-водій не впоралася з керуванням та в'їхала в опору. Прибулі на місце співробітники патрульної поліції виявили явні ознаки алкогольного сп'яніння і запропонували пройти тест «Драгер», але вона відмовилася. Тим часом, як повідомляє Новості ЕН, вранці 27 вересня на проспекті Центральному сталося ДТП за участі автомобіля «Джилі» та «Шевролі Авео». Як наслідок, травмована молода жінка. В районі першої Слобідської водій пригальмував, пропускаючи дівчину, яка переходила проспект. В цей момент позаду в «Джилі» врізався «Шевроле», що рухався слідом. Дівчину-пішохода шпиталізували. Вдень на вулиці Троїцькій зіткнулися мікроавтобус «Фіат», «Дуката» та легковий автомобіль «Джилі». В результаті ДТП ніхто не постраждав, автомобілі отримали механічні пошкодження.